очень быстро идем. Девчонку стой! Паша, стой! Девчонку оставляйте здесь. Так, быстро, Юля, быстро, перебежочками. Вот это, ребята, наши боевые друзья. Я их называю терпилами. Самый первый бой принимают они, больше всего выгребают они. Я считаю, они герои. Им надо герои Украины давать. Самые тяжелые бои принимают они. Ребята готовятся к бою. Пошли, можете подивитися зі мною. Вот у нас позиції РПшників. Боєприпаси. Продовжуємо далі. Вот пулеметчик у нас, товариш сидить. Звісно, все прикривається нашими мухами, РПГ, там воги працюють. От наша бойова машина. Скільки на горі бачила, скільки вона вже патронів отримала на себе. От уже пострілена, масло тече. Була пострілена вниз під морду з РПГ. От туди любителі вперти сепари і отсюди. Обично обстрілюють ось сюди. Весь бой зав'язується на цій стороні. Вот это отсюда, вот они и валят. Как перерубили дерево, видишь, он снарядом. Ну, а тут у нас вот было место кладбища. Да, зайдите, вон бледажик осветите. Люди живут. Бледажик, теперь никто не живет. Вот вчера. ТПшка нас... Опа! Я впал. Вот залетела буквально нам. Місце відпочинку. Розгорутила, слава Богу, на той час нікого там не було. І що бачите, перерито. От там ямки, це все по нам працювало. От там от, сама артилерія працювала, там десь міна впала. Буквально нами метрів 15 міна впала. Там все зрішечено, але туди і не советуйте. Там все з вогою. Там штук 40 перед нами впало. Сюди на позиції впало. От буквально там розрито, як бачите. Можете подивитися, там все розрито. Воно було рівно врівняно, як буквально позавчора. Так як от ці ребята воюють, я не знаю, хто ще так воюють, ранено. Пацан от зри. ГПшка ще більше. І на спині у нього граната рядом позорвати. Там гни. Повезло бронік осколки. Реально там осколки повитаскували, пошили його трохи. Ну він не хоче міняти його, каже, на трофейний. Скажіть. Реально бронік спас. На пам'ять залишить. Ви бачите, це реально. Там би полетіла сонна артерія і броні, і каску ми вже викинули. Каску розкололо. Нашого кота бойового. Кстати, самий крутий котяра. Починаєш обстріл, він починає бігати по брустерам. І контужений. Погода. Названня Атошка. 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 Тож контужений. Як і ви всі, да? Слава Богу, поки не всі. Ребята. Дружно, АТО. Давайте на АТО. Раз, два, три. АТО! Так, ну що, побіжали.